На годиннику 8 ранку. Ми продовжимо інформувати вас про події, що відбулися у нашому місті та області. Я Тетяна Філіпова, вітаю вас. Сьогодні, 22 травня, о 15-й годині у виставковій залі Миколаївського музею суднобудування і флоту відкриється виставка культурно-мистецького проєкту «Військово-польовий арт». Автором та куратором цього проєкту є боєць полку особливого призначення «Київ» Головного управління Національної поліції в Києві Павло Ротар. На виставці можна буде побачити речі, якими свого часу володіли наші бійці у зоні АТО. Боєприпаси, гранатомети, бойові прапори, технічні засоби, фотографії бійців з передової та інше. Військове приладдя свого часу було передано на мирну територію, а розмальовувала, випалювала, вирізблювала та всіляко прикрашала цей бойовий арсенал сотні митців з усіх куточків України. Вхід на виставку вільний. Продовжуємо випуск. У Миколаєві тривають фінальні змагання з легкої атлетики у рамках спартакіади «Повір у себе» серед дітей з інвалідністю. Як відбувалося відкриття та як боролися за перемогу у перший день – далі у матеріалі. Під марш 230 учасників спартакіади із 23 міст України разом із тренерами крокують на урочисте шикування. Детско-юношеской спортивной школы. Много лет отдал своих, много сил отдал проведению спартакиады «Поверь в себя». Вітальне слово. Лунає гімн України. Спортсмени розминаються, слухають порядок дисциплін та починають із бігу. Дистанція – 60 метрів. Першими на біговій доріжці – юнаки із порушенням зору. Дистанція 60 метрів, нарушення зріння, юноші. Першим фінішу дістався 12-річний Михайло Казберук з Івано-Франківщини. На такій масштабній спартакіаді хлопець вперше. Найбільше я переживав, коли я біг 60 метрів, я думав, що учасники будуть важкі. Але коли я рушив, біг швидко і зайняв перше місце. Виграш і радість. Я повірив в себе, що я можу дістати перші місця, завжди діставати їх. Вірять у спортсменів і тренери. Если мы не будем заниматься спортом, значит не будет у нас возможности защищать страну от внешних и внутренних врагов. Если мы не будем заниматься спортом, значит не будет у нас возможности защищать страну от внешних и внутренних врагов. Тому дети, з якою б нозологією вони не були, вони повинні рости справжніми патріотами, сильними людьми. А спартакіада «Повір у себе» має свій девіз – «Повір в себе». А ще, якщо більше розшифровувати, то можливість доведена справою. Тобто, які б не були у людини недуги, він повинен залишатися людиною, рівною всім нам іншим, і серцем і духом, справжнім патріотом. Спорт цьому тільки сприяє. Суддя змагань Алла Черевко каже, оцінюють виступи спортсменів з інвалідністю по тій самій системі, що й звичайні спартакіади з легкої атлетики. Чим ці змагання немножко складні? Чим ці змагання трохи складні? Тим, що в цих змаганнях велика кількість видів програми. Це і біг, це стрибки, це метання. Беруть участь всі чотири нозології. Це порушення зору, порушення розумово-фізичного розвитку, опорно-рухового апарату і слуху. І дві вікові категорії – молодша і старша. Спартакіада «Повір у себе» проводиться вже в 25-те. Саме Миколаїв став тим містом, де проводяться змагання з легкої атлетики кожен рік. Оце вже 25-та спартакіада, і всі змагання з легкої атлетики проводилися тут, на нашому стадіоні. Навіть коли фінальні проводилися в Артеці, то змагання відбіркові, вони були значно більші, чим фінальні, проводились обов'язково в Миколаєві. 25-та спартакіада для дітей з інвалідністю «Повір у себе» у Миколаєві триватиме 3 дні. Її закриття відбудеться 22 травня. Валентина Гурова, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини.
25 травня у Миколаєві відбудеться свято Морозива. Захід організують на перехресті проспекту Центрального та вулиці 6 Слобідської, неподалік зупинки транспорту. Скульптурувати солодощі можна буде з 13 до 16 години. Діти з інвалідністю відвідають майстер-клас з розпису пряників. На цьому випуск завершено. Бажаю вам вдалого початку робочого дня. Слідкуйте разом із нами за подіями у нашому місті та області. Зустрінемось менш ніж за півгодини.